Юле 4 года, что только не ставили, коклюш, потому что это кашель, это легкие страдают. А уже позже мы сдали кровь на генетику во Львов, ну, и уже там уже поставили ей этот диагноз. У хворих на муковісцидоз згущена вся секреція організму. Тож для нормального самопочуття їм необхідно приймати препарати, які її розріджують. Це їжа лише зі спеціальними ферментами, постійні інгаляції, масажі та спортивна активність. Те, що створює сопротивлення дихання, допомагає відриватися мокроті. А вже всячески активності після цього допомагають непосредственно її вивести вверх і відкашляти. І дуже багато грошей для підтримки нормального рівня життя. Наказом МОЗ від 27 жовтня 2014 року затверджено перелік рідкісних захворювань. За ці 4 роки багато препаратів першої необхідності люди змогли отримати безкоштовно за кошт держави, області та міста. Дуже сподіваємося, що з новими реформами для нас будуть улучшення, можливо. Ну, або, по крайній мірі, не стане хуже. Якщо Юля на лечение, это хотя бы там до, она еще маленькая, дозы еще не такие огромные, то у взрослых это, ну, до сотен тысяч доходит и нельзя перекрывать. Так как раньше взрослых не было больных этих болезней, потому что не доживали до 18 лет, то и законов сейчас, которые бы их поддерживали, тоже очень мало. Олена каже, за один день Юлі треба робити 3 інгаляції. Коли вона хворіє, цифра збільшується до 9-10. Цілий день їй потрібно слідкувати за станом розрідженості мокроти. Часто такі загострення стають перепоною у соціалізації. Деякі діти, хворі на муковісцидоз, майже не відвідують школу. Тож 28 лютого Асоціація батьків, чиї діти хворі на муковісцидоз, та благодійний фонд «Помагаєм» організували для них свято. Не каждый знает, что такое орфанное заболевание. И нам очень важно, чтобы о нас знали и слышали и люди, просто граждане нашего города и нашей страны, и чиновники, обязанность которых закладывать в бюджет достаточные средства на лечение таких деток. Окрім питань із фінансуванням, існують ще проблеми із діагностикою для таких хворих та їх моральною підтримкою. Марія – доросла із муковісцидозом. Про діагноз вона дізналась 12 років тому. Розповідає, до того, як його отримати, довелось багато всього пройти. Тяжело, понимаете, ингаляции все время. Хочется еще какую-то свою жизнь немножко. Ребенок, семья. У меня есть ребенок. Это тоже очень много значит, потому что зачастую люди с муковисцидозом редко дети бывают. Зараз ситуація із діагностикою та забезпеченням ліками краще, але все одно проблем вистачає. Наприклад, МОЗом не передбачена можливість поспілкуватись із психологом, який підтримав би на перших етапах визначення діагнозу. У Арсенія також муковісцидоз. Если за границей есть и психологи, которые работают с родителями, и все объясняют. А у нас этого нет. В основном всю информацию берем из интернета друг от друга. Общений. Да. Первый год, когда ребенку поставили диагноз, психологу очень не хватало, потому что это сложно. Для інших захворювань, наприклад, недостатньо розвинена харчова промисловість. У Максима – фенілкетонурія. Його організм не сприймає білок ні в якому вигляді. Тож він повинен притримуватись спеціальної дієти. Таких спеціальних продуктів бракує. Низькобілкові продукти, які, правда, батьки самі за свій счет купують для своїх діток, заказують за рубежом. Це Польща, Германія, в Україні. Дуже жаль, що у нас немає таких продуктів. І купити це дуже дорого. Станом на 2018 рік в перелік рідкісних хвороб входить 256 захворювань. У перші дні життя за державний кошт немовлятам роблять аналізи для виявлення 4 із них. Орфанних хвороб дуже мало, про них майже немає інформації. Їх складно діагностувати, а підтримуюча терапія для людини необхідна все життя. З 2014 року ситуація покращується. Частина матеріального забезпечення із держави перейшла під контроль місцевих громад. На місцях також почали створювати програми профілактики та діагностики рідкісних хвороб. На думку людей, головне, аби це тривало постійно і забезпечення ліками було безперебійним. Аліна Елєфєрова, Олександр Вернігоров, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.